Хмельничанин Володимир – без п'яти хвилин студент. Хлопець мріє навчатися у Львівському ветеринарному університеті. Аби не спізнитися, ще у червні створив власний електронний кабінет на сайті «Освіта всім». А вже з 12 липня почав подавати заяви про вступ. Щоб перестрахуватися, юнак обрав одразу 5 вишів. Починалося з того, що мені мама сказала, йди зареєструй кабінет. Я думаю, треба зареєструвати і... Що зареєстрував? В принципі, складності не було, мене пустили зразу, але моїх друзів виникли складності деякі. Мене вже в 4 допустили до конкурсу, ще від одного чекаю відповідь і все. Тепер Володимиру залишається лише чекати. Його середній бал за підсумками ЗНО – 170, тож сподівається знайти своє прізвище серед щасливчиків, котрих зарахували на бюджет. А тим часом інші абітурієнти не сплять ночами, щоб створити свої електронні кабінети і подати заяви про вступ. Система висить або, в кращому випадку, працює з перебоями. І так уже майже тиждень, відколи почалася вступна кампанія. Було з'ясовано, що вступники подавали заяви в суботу, в неділю, в основному це час 2 години ночі. Ну, так не повинно бути. Ми приймаємо в паперовому і запрошуємо, хто дзвонить до нас, щоб привозити, ми приймаємо. І вже через свою систему намагаємося їх зареєструвати і створити їм електронний кабінет. Проблеми в електронній системі вступу виникли через величезний наплив користувачів. Абітурієнти у перші дні кинулися подавати по кілька заяв одразу, і сервер просто не витримав навантаження. Ті, хто так і не зміг зареєструватися, з усіма документами тепер прямують до приймальних комісій, які працюють у вишах. Але й там аналогічна система, тож у комісіях можуть хіба що поспівчувати вступникам і значно рідше чимось допомогти. Ця система повноцінно не працює. От ми навіть пробували зайти і видає, що помилка або помилка сервера, і тому люди не знають, що робити, йдуть до нас. А ми заходимо так само на ту ж їхню сторінку і нам видає ту ж таку саму помилку. Ну, ми спробуємо принаймні, ми зареєстрували багато електронних кабінетів, бо десь люди не розібралися, десь люди на мейлі реєструють, так, а там заборонено зараз реєструвати. Десь не можуть, немає технічної можливості сканкопію зробити. Подати заяви про участь у конкурсі на вступ до вищого навчального закладу абітурієнти можуть до 26 липня. Ті, хто хочуть на бюджет, можуть обрати 9 вишів. Для контрактників таких обмежень немає. До 1 серпня у вузах оприлюднять рейтингові списки з автоматичним розподілом бюджетних місць. А вже 5 серпня завершиться процес зарахування вступників. Вікторія Паламар, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.